Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та ведучий Тарас Пшеничний. Дуже складно говорити про історії, які є ще не на достатній часовій відстані, щоб можна було під широким фокусом беземоційно та критично їх аналізувати. У професійних колах таку історію називають гарячою, з якою працювати слід обережно. І однією з них є історія про українську гельсінську групу, членами якої були відомі громадські діячі, і які доклали чималих зусиль до легалізації Української греко-католицької церкви. Власне, сьогодні про неї і поговоримо. Махрові 1970-ті. Так часто в народі називають 1970-ті роки в Совєтському Союзі. Держава чим далі стрімкіше заганяла себе, а відтак і суспільство, у масштабну кризу. Зрештою, сам Радянський Союз став такою кризою, хоч і до його розпаду було ще досить таки далеко. Застоєм, що називають цей час, і ніби нічого на перший погляд не вказувало на початок серйозних тектонічних сувів політичного характеру в одній із зґвалтованих морально, духовно і ментально республік, а йдеться саме про Україну. Однак такі рухи існували, вони набирали обертів. З 1922 року до 1970-х років українці перебували під пильним наглядом радянських спецслужб, які робили все для того, щоб атрофувати в народу право на життя, на віровизнання, на гідність і честь. Іншими словами, йшлося про атрофування права українців на власне право. Саме про права людини у такому вже й недалекому 1976 році заговорила горстка молодих, сміливих та амбітних українців. І не просто заговорила, а об'єдналася навколо ідеї захисту людських прав в українську громадську групу «Сприяння виконанню гельсінських угод», яку більше ми знаємо під назвою «Українська гельсінська група». Заснована 9 листопада 1976 року у Києві, до її складу входили Микола Руденко, керівник групи, Олесь Бердник, Іван Кандиба, Левко Лук'яненко, Мирослав Маринович, Олекса Тихий та інші. Проте у подальші роки її склад значно розширювався і загалом до складу групи входило 37 осіб. З перших днів свого існування члени групи потрапили під пильне око КДБ. І до 1978 року її члени опинилися під катком репресій. Як писав член Вашингтонського комітету гельсінських гарантій для України Осіп Зінкевич, група в ці роки, а йдеться про 1977-78, зазнала повного погрому. Її члени виарештовані, засуджені. Лише декільком вдалося виїхати на Захід. За 6 десятиліть перебування під радянською окупацією сам радянський режим навчив українців чітко розрізняти дві сторони правового статусу України. В опублікованому влітку 1978 році документі «Наші завдання», а це один з головних документів гельсінської групи, в ньому зазначалося. Вони, українці, добре втямили, що права українського народу можна вихваляти в пресі, по радіо, телебаченню. Це надійна дорога до почесті і чинів, але ні в якому разі не слід домагатися її реалізації на практиці. Це вірний шлях на ешафот до концентраційних таборів. Власне, йшлося про те, що великі зусилля партійного і всього радянського апарату були спрямовані проти того, щоб вбити рештки національної свідомості українського народу, заретушувавши маркери його національної ідентичності, нав'язати йому нову форму духовності. І тому, коли в листопаді 1976 року виникла Українська гельсінська група, вона почала контролювати стан справ людини в Україні, постійно публікуючи матеріали про їх порушення. Радянський уряд вороже зустрів їх діяльність. Серед таких матеріалів і почали у публічний простір проникати правди про релігійну ситуацію в Україні та Радянському Союзі загалом. Власне, як зазначали самі члени групи, вони взялися виводити у публічний простір відверто ті проблеми, які людей хвилювали, і питання, на які громадськість публічних правдивих відповідей не знаходила. Серед пріоритетних завдань групи були захист релігійних прав, прав на пенсійне забезпечення громадян незалежно від релігійних переконань і так далі. Діяльність в цьому напрямку видавалася напрочуд необхідною. Зокрема, це стосувалося і підпільної Української греко-католицької церкви. Боротьба її вірних
і духовенства за легальний статус церкви підсилили події Празької весни в Чехословаччині. Уряд Чехословацької республіки на чолі з Олександром Дубченком настільки не схоже з Радянським Союзом поставився до церкви, що у січні 1968 року легалізував Українську греко-католицьку церкву і дав дозвіл на відновлення Прашівської єпархії. Відгомін Празької весни було відчутно і в Галичині. У 1968 році у місті Тицьминиці Івано-Франківської області населення виступило на захист церкви, яку влада намагалася зруйнувати. Вони відтіснили поліцію від церкви і зачинилися у церкві. Облога церкви тривала 3 дні. За це було заарештовано організатора бунту колгоспного коваля Володимира Василика і засуджено до 7 років таборів суворого режиму. Ще жорстокіше поводилися з Йосифом Тарелі, громадським діячем, учасником українського католицького правозахисного руху. Меморандум номер 3 української гельсінської групи про переслідування християнина-католика Йосифа Тарелі від 22 січня 1977 року повідомляє про жахливі тортури над ним, які застосовувалися після відбуття ним таборів, тюрем і спеціальних лікарень впродовж 4 років. В меморандумі також наводиться цитата з цинічного звернення до нього представника КДБ. «Сьогодні тебе легше вбити, ніж арештувати». Форми протесту за легалізацію Української греко-католицької церкви у другій половині 1970-х років носили інший характер. Зокрема, у 1977 році член Української гельсінської групи Віталій Калиниченко звернувся до Президії Верховної Ради СРСР з листом про відмову від радянського громадянства. Серед мотивів він назвав, зокрема, і ліквідацію Української греко-католицької церкви. Член Української гельсінської групи з жовтня 79-го року Ярослав Лесів був ще одним з тих, хто виступив із закликом відродження Української греко-католицької церкви. Виступив із осудом радянської системи, яка цю церкву переслідувала. Згодом сентименти до Української греко-католицької церкви привели його, а саме в 1988 році, до навчання у підпільній семінарії Владики Павла Василика. Ярослав Лесів виступав від імені Української греко-католицької церкви на 50-тисячному мітингу в Лужниках, разом з Степаном Хмарою зустрічався з Борисом Єльциним, брав участь разом із групою віруючих у голодуванні на Арбаті у 1989 році з вимогою легалізації Української греко-католицької церкви. Загалом боротьба за легалізацію УГКЦ – це драматичний процес. Він об'єднав навколо себе сміливих, амбітних українок та українців з різних куточків Української Радянської Соціалістичної Республіки, які не побоялися взяти відповідальність за майбутнє у свої руки. До когорти цих людей слід віднести Івана Геля, В'ячеслава Чорновола, Михайла та Богдана Горенів, Зиновія Красівського та багатьох-багатьох інших. Більшість діячів Української гельсінської групи, на жаль, вже відійшла до вічності. Хтось ще є між нами. І їхня праця дійсно вражає сьогодні. Серед викликів сьогодення, коли в горнилі великої геополітики Україна вигризає собі право на життя, а також і на життя в цивілізованому світі, приклад членів гельсінської групи є свідченням того, що своє майбутнє народ кує власним молотом на власній наковальниці. І настільки це майбутнє буде величним, залежить від невтомної праці і жертовності тих, хто його творить. З вами були історії з історії Української греко-католицької церкви і я, ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтеся на нас в соціальних мережах та ставте вподобайки. До зустрічі!